спростую декілька фейків, які тут розповсюджувалися, перш ніж почати, щоб всі розуміли, що в законі немає жодного кримінального переслідування за жодні діяння, в законі нічого схожого немає. А те, що мова є державним символом, вирішив Конституційний суд України в 1999 році. Саме законом про мови розпочали ми будувати українську незалежну державу. Саме цим законом виходили українські студенти на голодування, потім виходили українці під час одного Майдану, другого Майдану. Захищаючи цей закон, люди виходили на мовний Майдан. Бажаючи прийняття цього закону, українські воїни захищають зараз українську землю. Адже відповідно до досліджень Центру Разумкова, 85% українців вважає українську мову рідною. На жаль, цей закон було скасовано Конституційним судом після того, як його фактично сплюндрував так званий закон Колесніченка-Ківалова. Ми єдина країна в нашому регіоні, яка на сьогодні не має закону про захист державної мови. Його має Польща, і не говорить вона тому російською чи німецькою, бо була колонією Росії і Німеччини. Його мають країни Балтії, його має Словаччина. Навіть Росія, яку так тут захищають ці люди, які виходили сюди, має такий закон. Вони не хочуть цього закону, бо вони сподіваються, що на парламентських виборах зможуть взяти реванш, зможуть знищити здобутки Майдану, зможуть споплюжити всі ті досягнення, які ми з вами в цьому залі досягли, відродивши українську пісню, українське кіно, почавши будувати якісну українську державу. Закон, безумовно, нікого не розділяє. Закон об'єднує суспільство. Він задовольняє потреби тих мільйонів українців на Сході, які насильно русифіковувалися, а зараз хочуть вивчати українську мову, які люблять свою мову, які просять нас прийняти цей закон. Він жодним чином не ображає права національних меншин, оскільки в законі сказано, що протягом 6 місяців уряд подасть закон про захист інших мов і інших національних меншин. Мене глибоко обурило виступ представників Опоблоку, які тут допускали саме ображення українців, угорців, росіян за мовним признаком, принципом. Ми живемо в демократичній країні і ніколи не дозволимо таким маріонеткам окупантів ображати будь-яких наших співгромадян, незалежно від того, якою мовою вони говорять, якою мовою спілкуються.